Всім привіт, любі друзі! Мене звати Іван, я люблю робити воблери своїми руками. І в сьогоднішньому відео я трошки розкажу про свій електроінструмент, який я використовую для виготовлення воблерів. Щоб просто так не розказувати впусту, що це за інструмент, показувати, як він працює і так далі, буду використовувати відразу на практиці. Намалював ось такий шаблончик. Воблер типу Minow, 100 мм. Моя версія, так нашвидко від руки намалював. І будемо його сьогодні робити і відразу буду показувати, розказувати про електроінструмент. Так що відео сьогодні буде трошки довше, без якогось там монтажу, нарізки, все так як є. Буду крок по кроку розказувати, показувати, як його зробити. Першим ділом, щоб почати робити воблер, нам потрібно сам матеріал, з якого ми будемо робити цей воблер. В даному випадку нам потрібно для цього воблера дві дощечки по 7 мм товщини. Такої дощечки в наявності в мене зараз немає, тому зараз потрібно її буде зробити за допомогою циркулярної пили і рейсмуса. Так, перший станок, який нам сьогодні буде потрібно, щоб зробити нашу дощечку в 7 мм, нам потрібно рейсмусовий станок. Так вийшло, що в мене тих станків два. Спеціально я їх не купляв два. Так вийшло, що коли я купив один, в мене ще в гаражі, по суті, так нічого не було там построєно, ніяких столиків, ніякі то. Я тільки починав робити воблери і наперед купив собі такий станочок, тому що була дуже добра ціна. Привіз я його в гараж, поставив коробку і так місяць часу він пролежав. Після чого я його підключив, всі там інструкцію прочитав, всі там штуки причепив, включати на кнопочку і він не працює. І так як повернення товару можливе на протязі 14 днів, а пройшов вже місяць, тому тільки був варіант віддати його на гарантію. Прийшов я в цей магазин, приніс, притягнув ту коробку назад, і мені сказали, що сервісного центру в них немає. Взагалі в Польщі вроді немає цього сервісного центру. Вони мені дали номер телефону, мейл, і казали туди дзвонити, писати причину, чому він не працює. Ну, я все так, як було, написав, що місяць лежав, не використовував, підключив і не працює. Ну і вийшла така ситуація, що просто вони мені сказали вислати мій адрес, я вислав свій адрес, і за два тижні мені прийшла нова машина запакована, яка вже працює, а тут не було дуже проблем, я там розібрав, там була проблема з цією защитою, бо як не поставити защиту, він не буде включатися. І тому там кнопочка була так заїла, що воно навіть защитою воно не включалося. І факт того, що я зробив той станочок, той отримав на гарантію, і вийшло в мене два станки в одну ціну. Дуже класно вийшло, але для того ще класно, чому два станки, тому що тут дуже довго треба, щоб зробити дощечку, треба спочатку вирівняти одну сторону, на циркулярній пилі відрізати товщину, яку мені треба, і в другий станок запустити вже, щоб була готова дощечка. Тому тут дуже довго переключатися на ці защитні кожухи. Треба розкручувати цілий там барабан, опускати, витягувати, переключати, ставити наверх. І це все дуже муторне діло, тому я підключив, так як в мене їх два, в одну сторону гиблянув, перевернув, і в другу сторону можна вже робити товщину дощечки. Ну що ж, давайте зробимо ту дощечку на 7 мм. Сьогодні використаю такий лишився в мене кусок, виробляю всі відходи, так як то кажуть, щоб не було якихось там дров і так далі з шикарного матеріалу. Перш ніж почати робити дощечку, нам треба
вирівняти одну сторону дошки, заготовки, давайте так скажемо. Ось одна сторона вирівнята, дуже гладенька дошка. І зараз перейдемо до циркулярної пили, щоб врізати нам потрібну нам товщину дощечки. Далі в мене є така от циркулярна пила, на якій зараз відріжемо дощечку. Тільки не нам потрібна дощечка в 7 мм, але так, щоб було з запасом, вріжемо на... А на 9 мм. Що то в нас вийшло, я не міг обійти в другу сторону, бо тут камера стояла штативом. Ще пам'ятайте про техніку безпеки. Далі тут на рейсмусі виставляємо 8 мм. І будемо проганяти нашу дощечку, допоки не буде 7 мм. Ось така дощечка вийшла, з двох сторін гладенька, товщина чуть-чуть менше, ніж 7 мм, але то непонятно, чи то добре показує. Але трошки на циркулярці зійшло і одна сторона трошки забільше зняло, тому я завжди більше беру, ніж там 2 мм. Там беру, наприклад, 7 мм треба, то ріжу десь так на 2,5 більше мм більше, щоб не було ось таких тих. Але до цього місця дощечка є в 7 мм, нам цього буде аж забагато для цього воблера. Так, перше, що нам потрібно в цьому шаблоні, це самий перший візерунок нашого воблера. Вирізаємо там. Там не мусить бути до лінії. Рейсмус знімає перших 5 сантиметрів чи скільки там сантиметрів. То так, як буде 4 сантиметри. 4 сантиметри знімає, так як заходить дошка в рейсмус, знімає більше, а далі вже є та дошка, яка нам потрібна. Тому завжди ця частина, це є так, як відход. Нічого я з тим не зроблю. Так воно є. Так. І так. Получиться воблер з одного частинку, перевернемо і склеїмо. Тільки зараз треба буде ще вирізати нашу дощечку. Так, приблизно. І щоб було швидше, зараз це виріжу на стрічковій пилі. І так, перш ніж вирізати нашу заготовку для воблера, давайте я розкажу так пару слів про цей станочок. Це є стрічкова пила фірми Parkside. Ну, я думаю, що найдешевша на ринку в Польщі, коли я купляв. І зразу скажу, якщо є можливість купити якийсь станочок подорожче, то, звичайно, краще купити дорожче. Тому що... Ну, так як то кажуть, ціна-якість. Тут я купляв за 400,
402 чи 420 злотих його. Він був новий. І скажу так, ну, та штука, ну, стіл дрібежить. Він годиться тільки для от чорнової заготовки. От вирізати воблер, не дорізаючи до кінця, і потім відшліфовувати на станку. Так як тут пила я вроді натягнув так добре, але все одно вона там любить вправо-вліво скакати. І що хочу сказати, та штука, пила, вона дуже швидко любить обірватися. Чуть-чуть якось, я там всередині порозгинав всякі бляшки, всякі защити, всякі то, тому що чуть-чуть пила злітає і все, вона зразу рветься. Сама пила, першу пилу, яку я купив заміну, то купив я за 60 злотих. Думаю, а куплю якусь саму таку дорожчу, якусь буде якісне. Нічого подібного. Якості там для якогось інакшої, дорожчої машини, так, то я думаю, щоб було відчутно ту якість. А тут, тут все дрібіжить. Той пластик, він затоплений вниз. І кажу, якщо воно заціпляє, той пластик вилітає, пила злітає, уривається і треба купляти нову пилу. Наразі я купив пилу за 20 злотих, позагинав там всі такі бляшки туди-сюди і тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, не врікте, працює ще до сьогоднішній день. Давайте вже будемо вирізати ту дошку. Сам шаблон я приклею на ось такий клей для паперу. Він є дуже файний тим, що я промазую і потім його буде дуже легко зняти з того. Він так чуть-чуть приклеїться, але не на мертво. Ще треба взяти під увагу тим, що коли як приклеїти, його не треба так втирати сильно, тому що папір розтягується і воблер получиться довше, ніж планувалося. Але я на то так дуже сильно не звертаю увагу. Ну, більший там на 2 мм, то більше, то нічого не станеться. Приклею заготовку так на двохсторонній скотч. І знову ж таки виріжемо на стрічковій пилі менш-більш під форму вже самого воблера. Хоп. Першим ділом, що я прорізаю не саму форму воблера, а вирізаю місце під язик. Та, як кажу, краще вирізати от
не доходячи до країв, тому що на шліфувальному верстаті це все дуже гарно підрівняємо і буде дуже гарно виглядати. А так як кажу, так як може бачити, тут все дрібіжить, тут рівно вирізати, ну то на такій пилі то нема шансів. Тому що ще пила сама ходить міліметр туди, міліметр сюди, якщо притиснути туди-сюди, ну нічого з тим не зробиш. Ціна якість, як то кажуть. Наступний інструмент, теж фірма Parkside, така кругова шліфувальна машинка, станочок. Це є мій самий любимий інструмент, самий перший інструмент, який я взагалі купив для виготовлення воблера. Він перше, можна навіть сказати, не дуже дорого коштує. Коли я купляв, він коштував 200 злотих. Зараз, вроді, навіть за 160 злотих новий можна купити в Польщі в магазині. Перш ніж почати шліфувати, треба дуже добре його виставити під кут і взяти під увагу тим, що при натисканні той стіл має от трошки такий рух. Тим нічого не зробиш, тут пластикові ось такі кріплення. І тут навіть як сильно затягнути, все одно той столик ось так рухається. Але так як кажу, завжди натиснути, перевірити, чи добрий кут, і тоді можна його шліфувати в воблер. А ще, до речі, використовую для того пилосос, бо інакше то буде все в поросі, тут дуже сильно розлітається порох. От пилосос, давайте покажу. От пилосос використовує фірми Kircher. Ось так вийшло зробити, відшліфувати ось так воблер. Дуже швидко, раз-раз. То ще трошки помало, тому що в мене стара наждачка стоїть. Але я люблю старі наждачки тим, що дуже можна акуратно відшліфувати. Бо як тільки поставити нову, то тут просто згризає той воблер і не виходить так акуратно відшліфувати. Наступне, що треба зробити в цьому воблері, це треба буде просверлити дирочку, отвір на око.
на очі 2 мм сверлом, щоб було рівномірно, одинаково, як і з тої сторони очі. І заодно зроблю петлю з цілого дроту. Дріт буде 0,8 мм товщиною, очко буде 4 мм петля. Поставлю мітки на дощечці, там де треба буде просверлити сверлом в 4 мм і позагинати дріт. Для сверління отворів використовую ось таку столову дрельку. Вона є дуже дешева, я її купив за 200 злотих нову. Не знаю, фірми тут навіть нема, тут якийсь от тільки номер, скільки там обертів, вад і так далі. Коштувало, так як кажуть, 200 злотих нова. І я думав, що мені якраз підійде для от таких воблерів. Тільки є один мінус такої машини, що так-то все вроді добре, але тільки як починаєш сверлити, от та штука повністю ходить вправо-вліво на якісь там 2-3 мм. І коли на такий воблер, то немає проблем просверлити сквозний отвір на очі. Сверло 2 мм. А як є трошки грубший воблер, то сверло любить по волокнам дерева, так трошки піти в бік, і з другої сторони вже дирка вийде не там, де треба. З іншим матеріалом то буде все добре, наприклад, з ПВХ то немає різниці, бо воно йде прямо вниз, а от з деревом бувають деколи проблеми. Але якщо делікатно, акуратно сверлити вниз, ну то переважно завжди виходить, що просверлює рівно як і з одної, так і в другу сторону. І ще був один мінус цієї дрельки в тим, що зразу, майже відразу от тріснув цей пасок. Це вже, по суті, він вже на останніх соплях тримається. Але скажу, що три роки на тому паску він відслужив. Ну, то вже все, то вже на останніх тих волосинках тримається. Але думаю, як тільки той пасок обірветься, то буду планувати щось купляти трошки дорожче нове. Тому що я вже дивився ціну того паска, то коштує половина тої дрельки, той пасок, то нема сенсу купляти. То краще трошки дешевше продати ту дрельку, доложити до нової і мати вже солідний інструмент. Так, дріт 0,8 я десь залишив в хаті, але в наявності зараз в мене є дріт 0,6 мм, нержавійка. Думаю, нічого страшного не буде.
І це все діло, щоб трималося купи, то замотую просто ниткою. Воно і так потім все акуратно склеїться. Ще в шаблоні зазвичай малюю на самому воблері сам дріт, щоб просто порівняти, от, бачите, не підходить взагалі, щоб просто подогинати ще вручну, провірити, чи добре пасує, чи ні. О, тепер буде добре. Тепер зроблю розмітку на груз. Такі будуть сталеві кульки. І ще, щоб знати, де зробити проріз на дріт, щоб акуратно ліг між воблерами, я зроблю за допомогою лещат. Просто так спресую, і там буде видно, де зробити такий надріз на петлю. Тільки саме головне, щоб акуратно виставити, щоб рівно воблер був. І тепер просто сильно затискаю. І от дуже гарно видно, де зробити такий надріз, щоб рівно гарно сів дріт. Таке місце під дріт я буду робити ось такою стамескою. Поздовжні ті зроблю тим, а тут зроблю вже ножиком. Все добре закривається, нема щілинки, і можна тепер зробити ще дірочки на грузики, на шарики, і можна буде потрохи вже закінчувати з тим воблером. І так, шарик на 6 мм, я завжди даю сверло трошки більше, на 6,5 мм. А в мене ще другі шарики менші на 4,8 мм, ну то на 5 мм сверло використовую. Так, щоб просто не було проблем, що воно не зійдеться, бо то так на око дірочки ті отвори робляться, ямки, виямки. Так, не міняючи сверло, відразу провіряю, чи все акуратно сидить. Ну, тут все добре. От такий невеличкий рух є, але якщо скласти рівно так, як нам треба, то все акуратно виходить.
Тепер можна просверлити меншим сверлом. Також так само перевіряємо, чи все гарно сходиться. Один шарик вже є, не співпав і не виходить рівно. От є зазор, тому треба подивитися, який шарик не виходить. Цей недобре сидить, цей другий, а от другий, ну також чуть-чуть треба тут вовниз. Давайте тут зразу теж чуть-чуть вниз. О, тепер все дуже добре. Це сіло. І ще одна контрольна перевірка. Це вже з самим дротом, всі шарики. Чи все добре сидить. Так, все дуже добре, навіть не треба притискати, все сіло на своє місце і можна переходити, відшліфувати вид зверху. Потім заокруглити гострі кути і по суті можна склею. А ні, ще нам треба буде зробити язичок, то вже трошки пізніше. Давайте закінчимо вже самим воблером. І лишиться сам язик, і пізніше можна його вже буде збирати, склеювати епоксидним клеєм. Так, щоб зробити вид зверху, нам треба знову цей воблер склеїти двостороннім скотчем. Тільки того разу треба вже так дуже добре його заклеїти. Бо під час шліфування, щоб не з'їжджало в самі грані воблера. Так, вид зверху трошки помилився, але то нічого страшного, бо просто можна обрізати тут посередині і склеїти ззаді так, як нам потрібно. Коли воблер з двох частин, дуже файно виміряти центр відразу. Видно, де треба приклеювати шаблон. Все, я вже приклеїв зараз на шліф, трошки поприбираю і на шліф-машинці то все відшліфую. Зараз буду використовувати шліф-машинку для шліфування оцих країв. І то відразу виріжу язик для воблера, щоб відразу і його відшліфувати.
так як в шаблоні намальований такий гострий перехід, то спочатку треба дошліфувати так, як показано в шаблоні, а потім чуть-чуть так от заокруглити, щоб був такий от гарний плавний перехід в облера, щоб не було гострого кута. І ще такий момент, коли я шліфую язик, цей матеріал під час шліфування він нагрівається і, по суті, плавиться, і тут чуть-чуть любить завертати в другий бік. І тому, коли шліфую, треба відразу забрати і притиснути об стіл, щоб вирівняти цю таку фаску, щоб потім було от легко взяти ножик і то відрізати, щоб було гарно рівно. Он, бачите? І тоді вже рівно. А якщо так не зробити, воно завернеться назад, і тому треба буде так більше знімати. І тому так треба буде більше знімати. Он, і готове. Давайте зараз покажу. Так буде більш видно. Ось. Ну, а якщо не відтягнути, не вирівняти, воно буде так вниз завернене, що буде тяжко потім відрізати, і треба буде так під добрим кутом відрізати. А так, як воно вже є рівно, то чах-чах і готово буде. І готовий гарний язичок. І тепер ножиком відріжу гострі кути, потім відшліфую наждачним папером. І ще після грубої наждачки ще дошліфовую такою дуже дрібною губкою, можна так сказати. Ось такий корпус получився. Ще в самому корпусі воблера залишилось провірити, чи добре сідає язик. В цьому моменті він сідає не дуже, тому в мене є такий напильник, який має 2 мм, і як відшліфувати, от трошки підшліфувати, і тоді як сам напильник добре пролазить, тоді вже буде пролазити сам язик, сідати на своє місце. От, все дуже добре сіло,
нічого не виступає, гарно сидить, все рівно. І тепер можна приступати до склейки самого воблера. І так, склею воблер я на двохкомпонентний епоксидний клей ось такої фірми. Він є, по суті, можна так сказати, не дешевий, але там є такі от великі баночки, що мені, по суті, його вже третій рік вистачає на ту кількість воблерів, яку я роблю. Там вже, в принципі, вже я завжди так стараюся дати трошки більше затверджувача, щоб так на 100% заклеїло. Отут замірюється, так на капельки його даю. І тут залишилося ще стільки, а тут вже практично вже немає. Так, на цей раз я вклею відразу язик, бо хочу його, в принципі, зараз полокувати і помалювати, так, щоб на завтра він вже був готовий, щоб завтра зразу проїхати і протестувати його. Так, трошки звідси заберемо лишній клей. Так, все вроді рівно. І тепер ще лишилось позабирати лишній клей. Ну і все, воблер склеєний. За півгодини я його занурю в лак, який висихає теж за 25 хвилин. І потім помалюю і дам два шари ультрафіолетового лаку. Як ультрафіолетового? Такого лаку, який застиває від ультрафіолету. І рибка буде на завтра готова. Можна буде поїхати на рибалку протестувати його. Думаю, що і гра буде файна. Сама ідея цього воблера не рівна проводка, а твіч. Так, в гаражі трохи менш-більш прохолодно, то підключу от в таку коробочку, там дві лампочки, які світять ультрафіолетом, і вони дають таке досить добре тепло, тому так накрию, і цей лак швидше висохне. Дивись, це вже щука. Опа. Дивись, ще одна щука. Що то робиться сьогодні? Дивись, я щука знову. Ну, ще раз, щоб їх побільше. Що?
щуки. Ух ти, ото так влупило. Ото так влупило. Я щось спінінг з рук не випав. Ти що? Не затягне.